Генеральний спонсор PayCup 2019 – М'янка. Якість та м'якість. Всем сегодня не хвостали души и победители. Друзі, сезон 2019 року розпочався. І розпочався він з пайкапу 2019 року тут, на Вовковому озері. Ось бачите, старт. Тільки що пролунала команда «Старт» і розпочався сезон 2019 року. Я вас цим вітаю, тому що цей сезон буде дуже яскравим. Сюди на перший етап прибуло 146 спортсменів. Це дуже круто, а ще саме круте те, що кожен спортсмен отримав іменне джерсі, яке вдягнув на себе. І тут усі спортсмени дуже однакові, але на спинах в них написано їх прізвище, і ми будемо знати, як їх називати у своїх інтерв'ю. І те, що сьогодні на перший етап прибуло на 80 чоловік більше, цей спорт становиться більш популярним, і ми дуже цьому раді, і я думаю, ви теж цьому раді, і ми вас чекаємо, тому що взагалі будь-хто може прийняти участь, тому що тут є аматорська і професіональна ліга. Аматорська ліга для тих, хто тільки починає, ну а професіональна – це вже для таких матьорих, як то кажуть, спортсменів. Дуже великий призовий фонд, дуже багато гарних партнерів та спонсорів, і це дуже круто. Я вас вітаю, початок 2019 року. Добре, поїхали! Доброго дня, Валерій Бацула. Доброго дня, Володимир Соровльов. Я вас вітаю з відкриттям сезону 2019. Це дуже круто, те, що я побачив оці от задні плани, оці великі банера, оці кубки гарні. Як ти до цього усю зиму готувався? Чи готувався, чи як? І осінь, і вже і весну. Якщо по суміру, то мені місяці 4-5 це все винашувалося, хотілося, понятне діло, улучшити, зробити ще більш красивіше, більш масштабніше. Ну, я думаю, що у нас вийшло. 146 спортсменів – це дуже круто. Наскільки більше минулого року? 92 было, ну, 92 возможностей больше не было, да, там 92 человека было в прошлом году максимально, в этом году мы поменяли форматы, теперь можем принимать как бы намного большее количество людей, поэтому вот 146, да, было там порядка 165 заявок, но, к сожалению, как бы не всех получилось, поэтому есть 146. Ну, я особисто від себе тобі дуже дякую за те, що ти даруєш такі джерсі круті, це дуже круто, це рівень такий, які ще комусь треба досягати. Да, ну это не только благодаря мне, это благодаря нашим спонсорам, которые, звісно, да, которые, слава Богу, нас поддерживают. Я думаю, что еще многие года будет плодотворная дружба. Я тобі дуже дякую. Спасибо вам. Йдемо далі питати, як спортсмені. Обязательно. Подобається чи ні? Да. А потом мне расскажешь. Да, да. Ты не побачишь уже. Ну що, друзі, number 66, як то кажуть, 66, до нас завітав Дмитрій Борсук. Дуже гарна людина, дуже гарний спортсмен. А ще він амбідекстер. Це людина, яка може володіти і правою, і лівою рукою, а ти володієш і поплавком, і спінінгом, і фідером. Що ти ще не робив? Ні, ну як володію? Я все тримаю в руках. Насправді ж поплавок – це моє, все інше просто тримаю в руках. Я в цьому році ще мене
подлі люди затащили на льот, я ходив на льот з балансіром. Да, було, було таке. Було. Да. Пліч-опліч з вами стояв. Да, було, да, таке, да, було таке. А, і в змаганнях брав участь. А так. Як зараз проходить твій? Ну, зараз було два тури. Так. Я два тури виграв. Красавчик. Ну, я, красавчик. Да, як тобі формат, оця заміна? Супер. Мені дуже подобається. По-перше, велика кількість учасників. Чим більше, тим краще. А по-друге, є оця змога не 10 хвилин бігати між вимостками, а там додає там, 20 хвилин плюс 2 хвилини. На 22 хвилини нормально. Ну і можна ж подивитися. На куди, що? На як? Що? Да. Тільки що подивився, на переді мною було 7-2 на вимості. Все побачив, все зрозумів. Одну рибу поймав. Ну і виграв. Ні, виграв, так. Да. Одна, 1-0. Ну цей берег взагалі він такий соу-соу. Ну, той краще, чи ні? Я був на 24-й там, де краще. Було, виграв 2-1. Прийшов сюди, тут хлопці на 34-й 7-2. Ну, тут, а потім 1-0. Ну, хто на що вчився? Ну, головне ж ловити не багато риби, а треба ловити більше всіх. Вигравати, да, тому... так, свого суперника. Ну, я тебе вітаю і до зустрічі, ще дякую, побачимось. Дякую. Давай, дякую. Привет. Ось так запрет проходить, так? Да, да, ну що робити? Лодки припарковані, заправлені, припарковані і чекають такого там... 10 июня, да? Да, наступного этапа УФЛ. Ну а як проходить пайкап? Интересно. Ну, конечно, интересно. Угу. Вот. Ну, пайкап в первую очередь это встреча с друзьями. 150 человек. 146. Ну, 140 и 145 друзей. Ну да. Я одного знаю, но не скажу. Да, стол буде гарний. 146-145. Так, друзей. Так. Ну, а як проходять тури? Первую проиграл, вторую результативную ничью. То есть, ну, как бы идем по нарастающей. По нарастающей, да. Це добре, це добре. Да. Ну, яка приманка? Работает, ну, поймал рыбы в первом и втором туре на рачка. Салатовый якийсь? Нет, нет. Такой, ну, цвет лох, небольшой, там, 2,5 дюйма. Я для себя первые два тура взял на то, чтобы попробовать все. Да, то есть там и джигрик, там поэкспериментировать. И поэкспериментировать, да, то есть по всему. А получилось так, что рыбу всю поймал на одну приманку. Поэтому, ну, дальше уже буду... Як тобі формат зміни вот так вот спортсменів? Ну, те, кто победит, скажут, что это помогает, а те, кто проиграет, скажут, что им это мешает. Сергей, до вас, як то кажуть, не підкопаюся. Нет, ну, как, то есть, ну, смотри, что здесь интересно. То есть мы когда приходим на вымазку, здесь еще кто-то ловит, да? Ну, да. То есть, ну, фактически можно посмотреть, откуда берут рыбу, да, там, на что берут рыбу. Ну, как-то уже для себя якусь сделать картину. Такой... Да, ну, как сориентироваться с точки зрения того, как мы зайдем на вымазку и начнем ловить. Поэтому в этом это помогает. Но с точки зрения результата это никак не помогает, потому что точно так же ты смотришь, точно так же твой соперник в этой микродуэли смотрит. Поэтому, ну... Ну, взагалі усі у равных, як то кажуть. Я уверен в этом. Я в этом уверен. Зрозумів. Ну. І ви теж. Ну так. Да. Ну все, давайте. Дякую. Працюйте, працюйте.
перейдем к награждению. Начинаем с аматора, с третьего места. В очень тяжелой борьбе, но шел к этому очень серьезно. Чернявский Владимир! Бронза первого Олимпиада 2019 года! Володимире, вітаю тебе! Дуже гарний результат. Третє місце – це дуже круто. Як розпочався рік, як розпочався сезон, що ти можеш сказати про свій виступ? Можу сказати, що я, мабуть, розчарований тим, що в минулому році не потрапив до профіліги, чесним шляхом, як то кажуть, так? То я просто за зиму скучив за риболовлею. Тому перші два турніри, які я брав участь навесні, я зайняв обидва рази третє місце. Ну нічого, я думаю, що все попереду, тому що чотири тури ще, і я тебе вітаю. Дякую. Щиро дякую. До побачення. Ну що, друзі, у нас у кадрі ще один сумчанин, який переміг, який зайняв друге місце, уступив своєму товаришу. Так? Це твій друг? Так. Ми в великій компанії приїжджаємо на Пайкап, на Волкове озеро, не перший раз. І мені... Скільки вас, яка велика компанія? Мені дуже подобається. Ну, нас чоловік 6-8 завжди приїжджають. У нас такий колектив, от ми друг з другом так от їздимо. Для нас це таке путешествие, влечення. Ребята дуже дружно, і нам дуже от це таке драйв, соперничество. Що ми друг друга підтримували, і в те ж час, як би, от і встретились в фіналі, так вийшло. Всім благодарний Валерію Бацулі за те, що він такое організував. Це дуже велике діло. Він зробив 150 чоловік, це так масштаб, просто нас впечатлив сьогодні. А тільки джерсі чого стоїть? Це взагалі... Да, стільки роботи проділив, він просто круто. Як тобі медалі? Ну, я кубок хотів чого би. Дві щуки до кубка були. Ну, да, у товариша можна потримати, як то кажуть. Якщо приходити в следующий раз. Да. Я тебе вітаю з другим місцем. Дякую вам. Тільки вперед. Дякую вам. До побачення. Влад, я тебе вітаю з першим місцем. Спасибо. Як тобі кубок? Як він? Важкий? Важкий. Ну, на машині ж приїхали, можна відвезти, якщо не в руках нести і не на потязі. Як ти перший раз участвуєш в Пайкапі? Я взагалі вперше, на Волкому не вперше, на Пайкапі перший раз. Ага. А сама перемога – це взагалі дебютна перемога, сама перша в житті. Я зрозумів. Ну, я тебе вітаю з першим місцем. Ми тебе чекаємо у студії «Спорт» з Олексієм Янковичем, він тебе буде питати більш такі каверзні питання, тому я тебе вітаю і до Сум вези акуратно, щоб з ним все було добре. Дякую тобі. Дякую. Ну що, в кадрі у нас команда Friends, друзі, і друзі зайняли перше і друге місце. Як ділили? По-чесному. По-чесному, ну, как бы был вариант, у нас был договор, выходим в финал, камень, ножницы, бумага. Нет, играем по рыбе, ну, по рыбе получилось, что 6-2 по рыбе. Такий відрив хороший, и ты у півфіналі теж так, с таким 7-3. 7-3, 7-3 да. Было. Ну и Дима 9-3, мы заходили там с равными шансами. Хлопці, я вас вітаю з шикарним початком, ви великі красавці, чекаю вас, точніше, Олексій чекає вас у своїй студії «Спорт». Вітаю вас, хлопці. До скорої зустрічі. Дякую вам. Дякую. Ось і закінчився перший етап «Пайкап» 2019 року. Це було дійсно круто. 146 спортсменів, які окупували цей водойом і натягали 1908 хвостів щук. Це великий результат. Для першого етапу це взагалі дуже гарно. Аматори виступили на дуже високому рівні, і професіонали виступали ще краще, тому вони є професіонали. А ми будемо рушати далі на наступні змагання, на наступні пайкапи, тому що в нас все тільки попереду, тому що сезон тільки розпочався. І я вітаю усіх спортсменів з цією дуже значною подією, яка зветься сезон 2019 року. Поїхали вперед! Генеральний спонсор Пайкап 2019 – М'янка. Якість та м'якість.